В Києві тим часом відбулись заходи з нагоди Дня героїв. Згадати українських героїв усіх часів прийшли і самі військові, і діти, принесли власноруч виготовлений віночок, увіковічнили пам'ять піснями, патріотичними мотивами, долучилися до виконання і самі бійці. На заході побувала кореспондентка «П'ятого» Оксана Парашчак, вона зараз на зв'язку зі студією. Оксано, вітаю тебе. Як вшановують пам'ять полеглих за Україну? Тут біля храму ікони Пресвятої Богородиці щойно вшанували пам'ять усіх тих, хто в усі часи загинув за нашу незалежність і за державність України, зокрема й тих, хто поліг за час повномасштабної війни. Тут були бійці 112-ї бригади тероборони Збройних сил України. Вони прийшли сюди, аби увіковічнити пам'ять всіх тих, хто поліг за Україну, і розпочали цей захід власне гімном України унікальним виконанням. Тарас Компаніченко розпочав, заспівав його також і разом із гімном українських націоналістів. Також ми вперше мали нагоду почути гімн української тероборони. Отож, послухаймо його разом. Ми йдемо, ми йдемо, ми хвилі з морі. За тих, хто мужньо захищає наші кордони і сьогодні, священнослужителі прочитали молитви, діти поставили вінок, який виготовили власноруч, а також вони зробили обереги, які подарували українським військовим. Діти вкладали у це все, адже хоч попри юний вік, добре розуміють, що таке війна. Отож, послухаймо бібліотекарку, яка координувала роботу дітей і допомагала їм у цьому. Сьогодні вирішили зробити квітку на символічному кольорі, кольори прапору України, що, звичайно, буде захищати від злих намірів і від злих думок, ну, в першу чергу, від куль. Зараз діти в тій ситуації, що зараз маємо, вони дуже-дуже цінують військових, величезна повага до військових. Військові, до речі, також до нас заходять в бібліотеку на ці гуртки, і для них велика честь, і вони розуміють це. І з величезною радістю, з задоволенням приєдналися до цього, зразу відкликнулися. І ініціатива була, а туди таку квіточку, стрічечки отак положимо, отак зробимо все. Так, було величезне задоволення. Бійці тероборони були раді бачити тут дітей, вони висловили їм свою подяку і сказали, що заради майбутнього покоління нині на фронті роблять усе можливе. Дякую тобі, Оксано. Оксана Парашчак, кореспондентка «П'ятого каналу», розповідала нам про те, як вшанували пам'ять полеглих за Україну героїв.